Впродовж дня усі дільниці на Житомирщині працювали в звичному режимі. Станом на цю годину жодних грубих порушень працівниками міліції не зафіксовано. На міліцію у цей період покладаються завдання із забезпечення правопорядку та безпеки, правопорядку на виборчих дільницях, правопорядку у містах і селах, населених пунктах області. І безпосередньо додаткові функції, які міліція в цей період виконує, це забезпечення охорони виборчих дільниць, забезпечення виборчої документації як під час голосування, так і під час її транспортування до територіальних виборчих комісій. На сьогодні до цих всіх завдань, до завдань, які покладаються на міліцію, долучено близько 3 тисяч працівників міліції. Безпосередньо на дільницях працює близько 1,5 тисячі працівників міліції. Також є добровільні помічники, це члени громадських формувань, просто громадські активісти таких, які виявили бажання допомагати у забезпеченні правопорядку, десь понад 1200 людей. На даний час грубих порушень щодо правопорядку або безпеки немає. Полісяни скористались своїм виборчим правом прийти на дільниці і до 20-ї години віддати свої голоси за найбільш достойних кандидатів. Жодних ексцесів немає, але розслаблятися не потрібно. Сьогодні ми, як влада, маємо забезпечити чесність і прозорість виборів. З якими відчуттями? З відчуттями, що кожен українець має сьогодні не сидіти вдома, взяти відповідальність і прийти на вибори. Тому що хочу нагадати, що вибори у нас не просто чергові, а позачергові. Кожен треба розуміти, що це вимога часу і громади сьогодні ці вибори. І в свою чергу ми докладемо максимум зусиль, щоб виявлення було чесним. Хотів би нагадати про те, що вступив в силу новий закон про підкуп виборців, і відповідають не тільки ті люди, які дають гроші, але й ті люди, які беруть мінімальний штраф, якщо буде вина доказана, 5100 гривень для тієї людини, хто взяла кошти. А якщо це буде більше, то можливо і ув'язнення. Тому хотів би закликати до чесності, до прозорості, до відповідальності. Станом на 12-ту годину явка виборців на Житомирщині перевищила 25%. Найактивнішими були виборці у 66-му окрузі. Проте до 20-ї години прогнозують високу явку. На 8-му годину були відкриті всі 105 дільниць, які є у нас в 62-му виборчому окрузі. Забезпечені дільниці повністю всім. На 8-му годину проголосувало вже 210 чоловік. На 12-ту годину проголосувало 21,3% виборців. Я сподіваюся, що явка буде не менше 65%, але хотілося б дійсно закликати всіх виборців прийняти участь у голосуванні. Сьогодні чи є багато скарг і чи є багато таких людей, які не знайшли себе в списках? Є люди, я об'їжджала більше 20 дільниць, дійсно є люди, які не знайшли себе у списках виборців, але за рішенням суду вони мають право звернутися до суду, суди і Корольовського, і Богунського району. Сьогодні працюють до 20-ї години, і за рішенням суду вони можуть проголосувати на тій дільниці, де вони прописані. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі підряд відбулись 4 божественні літургії. Віруючі молились, щоб Господь благословив народ і обраних людей на добрі справи для України. Вже у нас вже є правнуки, то ми хочемо, щоб їх було краще життя. А у нас зараз хрестини, а потім йдемо голосувати. Чого ви чекаєте від цих виборів? Ну, чекаємо якихось перемін на краще. Щоб був мир, перш за все, щоб не гибли наші люди, хлопці наші, щоб, ну, як сказати, навіть не знаю, які слова знайти. Ну, щоб змінилося на краще, щоб люди мали роботу гарну, зарплату. Ну, у нас десь события поважніше виборів для нас. А, то вибори не є для вас пріоритетом? В даний момент – ні. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоїерей Богдан Бойко вважає позачергові вибори Верховної Ради важливим етапом розвитку громадянського суспільства. Бог нас дуже любить, тому нам дає шанс. І ми сьогодні, перш за все, як іти і зробити вибір, повинні щиро помолитись, щоб не наш розум, а Бог керував нашим серцем, нашим духом і нашою рукою. Щоб ми зробили
вибір той, який угодний Богу, який змінить нашу країну, який завтра буде мати благословіння Боже. Це дуже важливо. Додамо, у Житомирі своїм правом голосу скористались і 150 жителів східних областей України та Криму. Ви вірите в те, що саме ваш голос змінить ситуацію на краще? Звичайно. Що б ви сказали тим, хто апатично ставиться до виборів? Що треба голосувати обов'язково і приймати участь. Без цього нічого в країні не поміняється, якщо кожен не буде голосувати і участвувати в політичній житті країни. На що ви сподіваєтесь? На лучше, щоб в Україні головне був мир. Більше я нічого не хочу. Тільки буде мир, буде все. На те, щоб все зміниться к лучшому, надіємося. Порушень поки не було, йде спокійно. Люди приходять, беруть бюлетні, йдуть туди і приходять, кидають, все нормально. Ну, а як ви оцінюєте роботу комісії? Нормально, отлично навіть, може, дивіться, як працюють гарно. Гарно працюють. У нас дільниця середня. За списками у нас 1455 чоловік. На люди, які приїхали, є, що голосують з Донецької, Луганської області, їх 31 чоловік. Також у нас присутні спостерігачі зареєстровані як від наших партій. Міжнародні спостерігачі у нас з Канади, Литви і Франції. Перші результати обласні виборчі комісії чекають уже пізно ввечері сьогодні. Для зволікань із результатом підстав немає. Ми ж, журналісти, продовжуємо стежити за ходом виборів на Житомирщині, щоб ви отримували оперативну інформацію.